вітаємо! Сьогодні з нами крокує на Олімп спортсменка, яка досягла висот одразу у трьох видах єдиноборств. Дзюдо, самбо та сумо. Марина Прищепа. Для кого-то это одна медаль с мира, это пик карьеры, это единственная медаль на всю жизнь, и то он красавчик, получается. А у тебя этих медалей банка, но ты должен именно потому, что у тебя та банка уже есть этих медалей. Також розповімо, як головний олімпієць країни Сергій Бубка відвідав Вінницю та про те, як стартував в Україні чемпіонат Європи з хокею на траві. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Марина Прищепа може похвалитися тим, що одразу у трьох видах єдиноборств має звання заслуженого майстра спорту України у дзюдо, самбо та сумо. І хоча є чемпіонкою світу в останніх двох видах, найважливішим для себе вважають дзюдо, адже цей вид спорту є олімпійським. У ньому також досягла неабияких результатів. На чемпіонаті світу в Роттердамі стала першою українкою, яка через 14 років піднялась на п'єдестал змагань такого рівня. Занималась для себя шейпингом, и шейпинг проходил в зале для дзюдо. После дзюдо на татами, босиком тоже, тренер по дзюдо подошел и тоже говорит: девочка, ты вот хотела бы прийти, еще мне и подружке предложила. Мы пришли, и он как-то так на слабо: та, вы все равно не сможете. Вот. Це слабою заставило остатися. Марина Прищепа, нині лідер жіночої збірної України з дзюдо, завжди була прикладом для своїх колег. Втім, якщо зараз її намагаються наслідувати, то коли прийшла в єдиноборство, всіляко демонструвала на тренуваннях, як не потрібно робити. Тренера починалась пари з ушей йти, і він останавливав всю тренування, збирав всі вокруг середини ковра, і от говорить: смотрите, як Марина робить. Видиш цю полосочку? Да, видиш? От у тебе ноги повинні стояти тут, а перпендикулярно должен пойти чоловік. Все поняла, изображаю непонятно что, все смеются. В общем, и вот это вот желание как-то переступить через себя, что-то кому-то доказать, скорее всего, себе. Марина стверджує, головна її чеснота – це стійкість. Тільки завдяки терпінню та працелюбству, вмінню знову і знову працювати над власними помилками, змогла досягти результатів. Юніоркою вона тричі ставала призеркою чемпіонату Європи та виграла срібну медаль чемпіонату світу. Щоправда, у дорослій кар'єрі п'єдестал світової першості у дзюдо їй підкорявся набагато важче. І вперше виграти заповітний кругляшок з чемпіонату світу їй вдалося не у дзюдо, а у самбо. Для мене, лично для мене, для моєї психіки, самбо даже легче, тому що мені легче медленна боротьба. Мені легше зробити оцінку і відстояти. Для мене це не проблема. А от в дзюдо це наказується. В дзюдо треба постійно себе ускоряти. Ну, зато дзюдо – це більш престижний вид спорту, це олімпійський вид спорту, конкуренція більша. І кожна медаль по дзюдо весить для мене психологічно намного більше, ніж медаль по самбо. До своєї найважливішої поки що медалі у дзюдо Марина Прищепа йшла 11 років. Двічі на світових першостях вона зупинялась за крок від п'єдесталу пошани. І ось у 2009-му в Роттердамі посіла друге місце. Варто зазначити, що на той момент українки не вигравали медали чемпіонатів світу протягом 14 років. Фінальна схватка, вона боролася з хазяйкою чемпіонату, з голландкою. Дуже неудобний спортсмен, але чуть-чуть не так сложилось рисунок борьбы, как хотелось. То есть не могла перестроиться по ходу схватки. А так она была в очень хорошей форме, очень сильно боролась. У меня первые встречи настолько пошли на чувства, не на силу, не на физику, как-то их всех пообманывала. Я выхожу в финале потом и тоже с этой голландкой борюсь как-то так на ощущениях, а она просто дралась. Она у себя дома, на родине, ей все кричат, ей подсказывают, она именно билась. Ее после этого, она вообще такая грязная спортсменка, одна из самых таких некрасивых, ее даже на последнем чемпионате Европы просто сняли за вот это вот, то, что она бьется. А я при этом хотела как-то аккуратно и красиво, и вот это мне помешало. Не настроилась правильно на эту встречу. Цієї медалі на чемпіонаті світу могло й не бути. Адже ще за рік до цього Марина усерйоз розмірковувала над тим, щоб завершити спортивну кар'єру. А все через Олімпійські ігри у Пекіні. Впевнено, завоювавши ліцензію на головні старти 4-річчя у категорії до 70 кілограмів, Марина для того, щоб не силувати організм втратою ваги, продовжувала виступати у категорії до 78 кілограмів. Зачем гонять цілий год? Лучше працювати над технікою. На Олімпіаду я по-любому згоню. Зачем себе мучити цілий год? Я починаю їздити в весовій категорії 78, опять поїхала в Софію, виграла. В Польщі ще неплохо відборолась. І тренера, як би, говорять, ну,
А смысл, если у тебя результат 78, получается, как бы ты таких сильных людей проходишь, давай в 78 попробуем на Олимпиаду. Но поскольку я и 70, и 78, эти сгонки веса, в общем, организм не выдержал, я сломала на тренировке ногу. Так вот, как бы это такая ошибка, это всем спортсменам на будущее, если вы уже добились, если у вас уже есть эта лицензия, лучше иногда немножко отдохнуть, лучше не дотренироваться, чем перегнуть палку, потому что организм, он не железный, не гуттаперчивый. Я согнула ногу, только согнула, не говорю про тренировки, только за месяц до Олимпиады. И как бы за месяц подготовиться. Я просто знаю, что я поехал на ту Олимпиаду травмированная. То есть, ну, тем более она перед Олимпиадой перешла в новую свою категорию в 78 килограмм. То есть, сами понимаете, весь олимпийский цикл она боролась 70 килограмм, перейти в 78 и сразу показать результат. Хотя там она и показывала результат. Но Олимпиада есть Олимпиада. То есть, как для меня, то есть, ну, нельзя было с нее сразу требовать медаль. Хотя все хотели и верили в нее. Свои выступы на Олимпийских играх Марина завершила у 1-16 фіналу, поступивши з Німкені Хайде Волар. Саме після цього почала розмірковувати над тим, щоб залишити спорт. Адже до того, що і так була засмучена після Олімпіади, додався підсвідомий страх за травмовану ногу. Вона просто не могла себе примусити повноцінно тренуватися. Тоді її врятував дзвінок. Тренер Сумо запропонував поїхати на збір із їхньою командою. Приїхала я. Там Аліна Байкова, вона по Сумо, по дзюдо, по самбо, вона то есть, не настільки тянула, але по Сумо вона сама титулована в Україні спортсменка, вона дольше всіх как бы, займається. И я по дзюдо и по самбо я ее не чувствую, можно сказать. То есть я ее в любую сторону тогда могла бросить любым броском на заказ. А по сумо она меня раз протянула на колени, второй раз. У меня все коленки сдерты, я не могу понять, что происходит. И вот тоже такое, ну как это, надо же понять, надо же разобраться. И вот я на этом сборе потренировалась. Я уже, конечно, на все тренировки ходила, все делала, что надо. Мне показывали, подсказывали. И так вот получилось, что я попала еще в сумо. Новому захопленню Марини, щоправда, не дуже раді наставники збірної дзюдо. Через те, що вона менше часу тепер приділяє саме цьому виду спорту. Ну, це не лучша сторона медалі, я вам сразу скажу. Лучше, конечно, хорошо, когда соперник всесторонне, спортсмен всесторонне развит, но лучше, чтобы это было в одном направлении. Потому что вот в том году мы поехали на чемпионат мира в Японию, и может быть причиной еще она не стала чемпионкой мира, хотя все были моменты, где она должна была стать в этом году чемпионом мира. Не помогло, потому что буквально за несколько, ну, за месяц она, даже чуть меньше, она боролась на чемпионате мира по сумо. И большой перелет, уже даже это не помешало ей стать. Все-таки надо готовиться на один старт. Я поехала на игры по сумо перед этим, что меня очень сильно как бы все отговаривали, говорили: «Марина, это же мир, это твой шанс, это там…» А я отобралась на эти всемирные игры, и даже, я скажу, я больше готовилась на эти всемирные игры, я в них больше верила, потому что на мир по дзюдо ездила, я знала это уровень, я знала, что может да, может нет, гарантий никаких. Я поехала на игры по сумо, на всемирные. Я проіграла в фіналі там естонки, очень по глупій ошибці. А поки вона тишком-нишком готується до Олімпійських ігор у Лондоні. Чому тишком-нишком? Просто попередня Олімпіада її навчила не сильно перейматися тим, чи виграє медаль, і не загадувати наперед. Та настрою ще цілий год. От в прошлі Олімпійські ігри ми настроїли сильно зарані, і це нічого, ні к чому доброму не привело. У нас зараз дуже сильно помінялись правила по дзюдо. Для мене це було дуже болезненно, тому що відмінили всі мої коронні броски. И я сейчас работаю в основном на технике. Физику, скорость можно добавить за последние полгода. Я вот как бы с очками, у меня с лицензией все как бы нормально. Я могу себе позволить сейчас работать над техникой. Могу позволить себе сейчас не ездить на какие-то турниры, пропускать. А поки ж перервемо знайомство із нашою героїною, віце-чемпіонкою світу з дзюдо Мариною Прищепою. Бо прийшов час новин з Національного олімпійського комітету. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вінниччина – край спортивний. Саме це довело керівництво області та міста під час робочого візиту президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки. Навіть олімпійський день, ваші показателі найбільші в Україні. Наші колеги по олімпійському движенню почали обіжатися. Що там Федор Петрович робить? Як у нас, говорить, там 10, там 5, 20, 30, а тут 80 тисяч учасників. Як таке можливо? Да, ну так все одно у них там менше. Ідея яка? Зробити Вінницю центром здоров'я України. Починає розвиття фізкультури. От ми ходимо в Борисовичі, значить, вже поставили десь так около 10 площадок спортивних в місті. Таких, ми сьогодні побачимо, покажемо одну з них. І ще будемо
розвивати. Ну і, звісно, олімпійське движення. Будемо підтримувати. Не тільки словом, а й ділом. Нині тут же відремонтували та привели до ладу спортивні майданчики, які є в області. Також провели медичне обстеження дітей, які ведуть малорухливий спосіб життя. Окрім того, Вінниччина вдруге удостоїлася права проведення чемпіонату Європи з хокею на траві. Саме на церемонії відкриття по завершенню офіційної зустрічі і рушили президент НОК із керівництвом області. Дуже чудові умови, я не вперше на цьому стадіоні. Дуже приємно, що керівництво області, міста і в цілому керівництво спорту України зробило те, щоб чемпіонат Європи з хокею на траві відбувався на Вінниччині. Це як столиця хокею на траві в Україні, тому я впевнений, що це буде додатковий поштовх для популяризації хокею на траві і проведення спортивних змагань в нашої державі. Це дуже важливо для відбудови і міцності нашої держави, і здорового покоління нашої молоді, наших громадян. Наше, я думаю, досягнення, те, що наші люди, які сьогодні побувають на цьому стадіоні, вони побачать, які чудові умови для занять їхніх дітей цим видом спорту, і нам, можливо, додаються десятки нових юнаків для заняття здоровчою фізичною культурою, спортом, і це саме головне. Також високі гості переглянули матч відкриття чемпіонату за участю збірних України та Шотландії. Гра відбувалася на рівних. Обидві команди раз по раз створювали моменти і так само їх марнували. І хоча збірну України підтримували рідні трибуни, а власні діти демонстрували, як треба грати, пощастило більше гостям. 2-1 на користь збірної Шотландії. Більш об'єднані, мабуть, були счет нічия. Вот, но должно было быть, наверное, больше голов. Немножечко мы не реализовали, и у них были моменты, которые они тоже не смогли реализовать. Поэтому я думаю, что реальный счет 3-3 сегодня. Навіть програш збірної не зіпсував настрою від старту чемпіонату. На урочистому прийомі на честь відкриття змагань президент НОК Сергій Бубка вручив пам'ятний сувенір віце-президенту Європейської федерації хокею на траві Марайке Фльорен та нагородив голову облдержадміністрації подякою від Національного олімпійського комітету за особистий внесок в розвиток олімпійського руху. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! А ми повертаємося до знайомства із нашою героїною. Віце-чемпіонка світу з дзюдо, чемпіонка світу з самбо та сумо Марина Прищепа готова залишити спорт заради кохання. Щоправда, воно повинно бути таким, щоб аж колінка тремтіли. Нормальний мужчина, во-первых, не заставить бросити спорт перед Олімпіадою. Це вже, як би, буде говорити об його неадекваті. Ну так, да, я все одно сімейну життя ставлю вище спорту. Я не скриваю того. Діти і... Спорт однажды заканчивается, а жизнь, она длинная. И это всегда надо помнить. І хоча пропозиції руки та серця вже отримувала, однак коханого на все життя ще не зустріла. Загалом втаємничувати у своє особисте життя Марина не любить. Поділилася із нами тільки чеснотами, які хотіла б бачити у коханому. Уважний, самодостатній, ввічливий та освічений. Я не хочу в це обговорювати. Я коли вийду заміж, я всім скажу, після свадьби. Загалом її найзаповітніша мрія – це створити міцну родину і народити багато діток. Для них і готувати буде, бо для себе однієї, як стверджує, це марнування часу. Я взагалі їсть люблю. Я люблю все. Я люблю. Раніше у мене... Когда я была еще, мне 18 лет, мы поехали на универсиаду всемирную в Китай, и я очень многого есть там. Мы практически всей командой ничего не ели. Мы ели фрукты и мороженое, потому что мы не воспринимали эту пищу. Но поскольку уже 10 лет поездок по миру, организм настолько адаптировался, что я ем любую пищу, только не сильно острую. Любих страх міра, і я всього умудряюсь отримати удовольствие. А поки ж Марина вже встигла здобути дві освіти. Першу на стаціонарі за спеціальністю маркетинг-реклама, а другу – тренер. Перше в мені образування – економічний маркетинг. Це робився вибір, коли я ще була не впевнена, що я буду в спорті. І я думала, треба ж якийсь там всякі... Я завжди вважаю, що має бути запасний варіант, так легше. И тогда я поступила. Это было довольно сложно, потому что я даже помню один раз в библиотеке Вернадского просто заснула. Я вроде положила голову. Ты утром тренируешься, бежишь на пары, потом ты должен курсовую написать. Я честно училась, честно я была спортсменкой-студенткой. А второе образование – это тренера, когда я уже поняла, что это как бы моя часть жизни, мне очень нравится работать с детками, с маленькими, то тогда уже более даже
так сказать, уже осознанно то, що чим я дійсно хотіла б займатися, якщо буде можливість. Це дитячий спорт. Окрім того, що здобула дві освіти, встигла вивчити і дві мови – англійську та французьку. Ці знання неодноразово ставали у нагоді рідній збірній на міжнародних змаганнях. Я в школі не блистала талантами к языкам, я була більш математичного складу ума, на олімпіади ходила. Чесно сказати, хоча я вчила німецький в школі, я не можу похвастатися цим знанням. Тобто я вчила англійський, німецький, два язика. Да, вот сейчас я уже свободно говорю по-английски, по-французски тоже могу поселить, пройти мандат, жеребьевку для тренеров, помощь. И сейчас у меня уже третий язык намечается, но пока не буду говорить об этом. Я только купила, мне подарок сделан на день рождения. Полностью самоучитель, диски, все дела. В жизни очень начитанный, умный человек, то есть владеет несколькими языками, то есть всесторонне развитая. То есть очень, как для спортсмена, очень начитанный и грамотный человек. То есть не каждый спортсмен может таким образованием, как у Марины, похвастаться. У нее несколько высших образований, и так в сборной она так может и подсказать, и рассказать, и нам как переводчик выступает. То есть очень много помогает в этих моментах. Чи допоможе Марині володіння мовами впоратися із нашою традиційною рубрикою «100 секунд без цензури» – дивіться далі. Автор трагедії «Ромео і Джулієта». Боже, я не помню. В якому українському місті знаходиться найкоротша головна вулиця? Сложно дуже назвати. Художник, який пише морські пейзажі. Пейзажист, мариніст, анімаліст. Айвазовський, є такий морський пейзаж. В якому році проводилася Олімпіада в Москві? 80-му. Хто написав поему «Енеїда»? Котляревський. Поему «Сон» написав Микола Гоголь, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш. Сон – це Шевченко ж. Який людський орган при збудженні збільшується у 14 разів? Зрачок. Яка пора року найкомфортніша для вас? Літо. Скільки буде 7 помножити на 8? 56. У чому вам комфортніше – у красивій сукні чи у спортивному костюмі? Смотря, де знаходишся. Де знаходиться дендрологічний парк «Софіївка»? Недалеко від Києва. Ні, це в Полтаві, боже мій. Яка травма важча для вас, фізична чи моральна? Моральна. Ваші улюблені квіти? Польові. На якому материку розташована найбільша кількість держав? Європа. Автор казки «Попелюшка»? Шарпіру, навіть. У важкі життєві моменти ви звертаєтесь до порад з книжок, батьків чи друзів? Сама, думаю. Ви релігійна людина? Так. Да. Жіноче щастя, аби милий поряд, це про вас? Так. Да. Пінгвіни. Ні, це... неправда, я вру постійно. Пінгвіни – це тварини чи птахи? Птахи. Часто балуєте себе косметологічними процедурами? Ні. Ваші гастрономічні вподобання? По случаю життя. Час між тренуваннями, на зборах, у дорозі наша героїня любить витрачати на читання. Це навіть можна назвати її хобі. Просто на більш жвавий відпочинок у неї сил не вистачає. Я люблю читати, але відео з Шекспіром мені це не допомогло. Саме відповідний момент і пам'ять відключилася. Я б, може, іншими справами займалася. Я б хотіла там велотури якісь їздити. Але оскільки у тебе один день вихідний, і ти всю неділю працював фізично, тобі хочеться пасивності якоїсь. Я люблю где-нибудь там вот фрукты поехать пособирать на дачу или что-нибудь там с землей, пересаживаю вазоны, такое тоже люблю делать, но этого меньше, потому что надо что-то делать для этого. А тим часом наша чергова програма добігла свого завершення. Кажемо нашій героїні, віце-чемпіонці світу з дзюдо, чемпіонці світу з самбо та сумо Марині Прищепі до побачення. Просимо на прощання поділитися її своїм здоровим рецептом успіху. А вас закликаємо наступного тижня із нами та новим героєм крокувати вперед на Олімп. Мой здоровий рецепт успішної життя – всього має бути в міру. В міру спати, в міру їсти і в міру тренуватися. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!